дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про культуру. Знаєте, тоді, коли розпочалася війна, а наразі ніхто не думав, що ми будемо третій рік поспіль говорити, коли розпочалася війна. Мабуть, всі сподівалися на те, що ми швидко впораємося із тим, що переможемо, так, і будемо говорити все ж таки про якісь мирні заходи. Але ні, так не сталося. Тому третій рік поспіль ми говоримо про те, що і наша культура, і наша освіта, і всі ми адаптуємося жити і продовжувати розвиватися під час війни. Так воно відбувається. Сьогодні бачимо, що третій рік війни вже ми частіше говоримо все ж таки про те, що культура наша не лише відновлюється, що вона встояла, це найголовніше, на мій погляд, встояла попри всі ці атаки, попри прильоти в об'єкти нашої культури, попри те, що більшість людей, якась частина, точніше, людей виїхала, якась частина людей повернулася і приїхала до нас і почала знову цікавитися і театрами, і музеями, і культурою, і музикою, і життя взагалі-то продовжується. Про це будемо говорити сьогодні. І буквально за місяць будемо святкувати досить таки серйозний ювілей. Мені здається, що про музеї західного та східного мистецтва знають не лише в нашій країні, я впевнена. І це таке місце, куди люди, які полюбляють культуру, люди, які полюбляють музеї, вони ходили і, мабуть, ходять. А чи змінилося щось під час війни і взагалі як функціонує музей, якому не закінчила свою фразу, за місяць буде вже 100 років, тільки вдумайтеся, 100 років, насправді, це серйозна, ювілейна і дуже, на мій погляд, святкова дата. Тому в нашій студії Ігор Пороник, директор Одеського музею західного та східного мистецтва. Вітаю вас, Ігоре. Добрий день. Ну що, ви, мабуть, дуже активно зараз, так? Щось там собі плануєте. Я розумію, що свята під час війни не ті свята, які б хотілося б, так? І до яких ви, мабуть, були б готові, і які б ви організовували, якщо б були мирні часи. Але все одно ніхто нічого не відміняв. І 100 років буде лише один раз в історії музею. Так. Тому ви сьогодні в якійсь, мабуть, активній фазі. Ви знаєте, два таких моменти. Перше, що це дійсно видатна дата, бо навіть постановою Верховної Ради вона включена до переліку видатних дат країни. Країни, повторимося, що це не раз. Лише для нашого міста. Але якщо ви кажете, що 100 років буває один раз, це дуже цікава історія саме з нашим музеєм, бо насправді ми могли би святкувати 100 років ще у листопаді, в 1 травня, 1 червня і 8 червня. Чому? Що вважати, скажімо, днем народження музею? Чому я кажу, що 1 листопада 23-го року, бо саме 1 листопада 1923 року був виданий наказ призначити товариша Сигаля відповідним за організацію музею старовинного живопису. Це фактично початок нашого музею. Це перша дата. Потім музей фактично був, колекція була зібрана і готувалося відкрити музей 1 травня 1924 року. Фактично, це могла би бути інша, друга дата вже, так, святкування. Але все, як робиться і тоді, і зараз, не встигли відрукувати каталог, і тому перенесли на 1 липня. А потім, врешті-решт, ми відкрилися для глядача 8-го. Червня. Тому ми вирішили, що саме тоді, коли музей відкрився для глядача, то є днем народження музею. Ну, по факту так, тому так, що музеї, взагалі заклади культури існують для глядача. Для глядачів. Для слухачів, для тих, хто... Для поціновувачів, отак. Так. Що стосується початку війни і що ми робили? Ну, скажу так, що на початку війни ми залишились сам на сам з нашими проблемами. Потім, звісно, пішли якась допомога. Основно це зарубіжні фонди були. Але з першого ж часу війни ми почали роботи по евакуації, по демонтажу основної експозиції і підготовки будівлі
для захисту. Угу. Це ж пам'ятка національного значення, тому це була окрема робота. І треба не забувати, що центр міста це. І так, це міста. Таке себе місце. Ну, у сенсі війни це дуже небезпечне місце. Так. Я вам більше скажу, що коли поставили коло нашого музею барикади, угу. ви, мабуть, знаєте, що по міжнародній конвенції Гаазькій всі об'єкти культурної спадщини знаходяться під охороною. Угу. А якщо там з'являється воєнний об'єкт, він вже не знаходиться під охороною. То ми приклали певні зусилля для того, щоб звідти забрали цю барикаду, бо воно стало тяжінням для обстрілу, скажімо так. Для... А, так ви це зробили, виходить? Це було... А ми ж думали, чому ж це ще стало так безпечно, що ми в центрі міста вже не бачимо барикади. Я не хочу сказати, що це я, але ЮНЕСКО організувало міжнародну конференцію онлайн, і ми почали обговорювати ці питання, і я підняв цю тему, і мене підтримали експерти з других країн, які мали досвід саме захисту культурної спадщини при проведенні бойових дій, і вони підтримали цю ідею, і я вважаю, що це стало приводом для того, що трошки до цього прислухалися і забрали танк від оперного театру і так далі. Да, воно мало чим би захистило, а під загрозу став об'єкт. Ну, то таке діло. Я хочу сказати, що коли в музеї немає експозиції, це не значить, що робота припинилася. Бо велася, ведеться і буде вестися наукова робота, це популяризаційна робота, це реставраційна робота, це то, що ми бачимо в експозиції, і робота з відвідувачами, це десь, може, 15% всієї музейної роботи. Ну, це по факту результат, да? Це результат, такий, так. Підсумок, так, якби, так, вашої роботи, яка так, проводиться, і так, так, досить таки. І тому, ви знаєте, ми ж як творчі люди. І коли зміниться ситуація, то ми підходимо творчо до цього. Ну, так, да, перший місяць це був шок, другий, а потім ми трошки прийшли до тями, ми працювали. Тобто ви перший рік працювали, але працювали на евакуацію, так, більше? Ні, не перший місяць. Я вам хочу сказати, що перша виставка була відкрита у 22-му році, вже влітку. Це перша виставка нашого музею. Ми пішли по такому шляху, і якщо ми не можемо показувати нашу основну експозицію, то ми почали робити інші проекти і почали співпрацю з іншими організаціями. І там були заходи, крім суто музейних, то, що були лекції, то само собою. Ми запрошували там театр до вистави, концерти були, презентація книжок була. Зараз ми дуже так спілкуємося, працюємо дуже плотно з музеєм сучасного мистецтва, бо так сталося, що вони залишили забитись приміщення, а у нас появилась можливість зробити декілька таких серйозних проєктів, відкрити нове направлення, бо для нас це не наш профіль, скажімо так, сучасне мистецтво, українське, і наш музей західного східного мистецтва. Так, західного східного, да, це трошки... Але ми розуміємо, що то, що робиться наразі у сфері сучасного мистецтва, то є продовження того, що було раніше, підґрунтя, і в мистецтві немає чужих, скажімо так. І кордонів, мені здається, немає. І так? Кордонів. Так, не ваше сучасне, але все ж таки все мистецтво ж можна якимось чином. Я розумію, що об'єднується, так би мовити, за інтересами, так? Але все одно об'єднувати... Дивіться, тут трохи люди трошки не розуміють, бо музей, що таке музей? Музей – це колекція, просто колекція. Ну так, стала досить, так? Да. Ну, досить, стала, так. Це консервативна. Консервативна стала, да, колекція, так. Її вивчають, і це не значить, що ми знаємо все про нашу колекцію. От нещодавно було таке відкриття, я вважаю, що це вообще подарунок музею. Реставратори наші одеські і зам по науці Ірина Глєбова зробила відкриття. У нас є картина, яка вважалась копією 19 століття, а казалось, що це картина круга Абрахама Брегеля кінця 17 століття. Угу. Це подарунок. І багато таких. Тобто, значить, та відома і невідома, так? Так, так, так. І це насправді багато прикладів може привести, коли береться якась робота і досліджується, як повинно. Так.
досліджуються дуже досконало разом з реставраторами, хімікотехнічні обстеження, ну там цілий комплекс, да? І ми виявляється, що це не так, як було записано і так далі. Це буває відкриття. І у нас досі, наприклад, є така спірна робота портрет Дожа. Це може, поки воно записано як автор Тінтарета, але це проводимо дослідження, що це може бути пензель Тіціана самого. Угу. Тобто ця робота постійно ведеться науково, і це є музей. Суто наш музей – це якби три кита. Це колекція, яку треба вивчати, популяризувати і головне зберігати. Це раз. По-друге, це люди, колектив з великим досвідом, знаннями і так далі, саме по цій темі. По цій mm-hmm. темі. Так? І третє – це будівля музею, яка є пам'яткою архітектури національного значення. Це три таких кита, на яких стоїть наш музей. Скажіть, Ігоре, чи наразі колекція музею знаходиться і досі в безпечному місці? Колекція складається якби з двох таких основних моментів. Це допоміжний фонд і найбільш цінні речі. І самі цінні речі, самі невеликі такі, скажімо, перелік, це так званий червоний список, які ми евакуювали спочатку на захід України, а потім я мав змогу поспілкуватися з німецькими і литовськими колегами, і вони запропонували, і ми це зробили, ми вивезли ці роботи в Німеччину і Вільнюс. Наразі, дивіться, 100 років музей – це ж не один день, так? Ми вважаємо, що 100 років – це весь рік, де проходять заходи, присвячені 100-річчю музею. Так ось, значить, перше, дві роботи Хальса «Евангеліста Лука і Матвій» були виставлені в Вільнюсі, зараз проходять в Вільнюсі. І це настільки була цікава виставка, що вона була цікава тому, що генеральний директор Національного музею Литви саме завдяки нашим двом роботам придумав таку класну штуку, називається «Комната шедеврів». Тобто одна комната, де проходить таке шоу, там комп'ютери, все там дуже цікаво, музика. І ви попадаєте в старовинний місто Гарлем, ви попадаєте в майстерню Хальса. Якоби Хальс малює з вас така портрет. Візуалізація, да, візуалізація, це, дуже, це все те, що зараз дуже таке затребуване. Да. І це в цій кімнаті знаходиться лише одна людина, один на один з цим шоу. Потім воно закінчиться, піднімається занавес, і він глядач стає один на один з нашими двома роботами. Це угу. дуже цікаво. І завдяки тому, що це була робота зроблена саме для наших картин, вона потім буде для других використовуватися. Вони називали «Комната шедевру», і завдяки цьому було великий розголос і саме цієї події, і відкривав виставку заступник міністра культури Литви. Тобто так, на такому рівні це все було. Це раз. А друга виставка... Вийшли на дуже міжнародний рівень. Так, за кордони Одеси, так. Далеко за кордони. По-друге, я дуже подружився, як це... З директорами берлінських музеїв, да. Да, з директорами берлінських музеїв, і ми зробили виставку, називається «70 шедеври з Одеського музею західно-східного мистецтва». Там 74 роботи, і було, це не просто ми вивезли туди роботи, ми туди вивезли їх без рам. Ну, от спочатку евакувались вони без рам. І в Німеччину ми вивезли їх без рам. Так uh-huh. ось, німецька сторона мало того, що нам зробили вікно в своєму плані для нашої виставки. Вони одягнули всі роботи в рами. Це раз. Вони провели передекспозиційну роботу з реставратором, були запрошені. Це дуже велика робота, була дуже коштовна робота. І до другої річниці війни вони зробили прев'ю. Показали перші 12 робіт з цієї виставки, так? Так ось, цю виставку відкривала міністр культури Клаудіо Рот, міністр культури Німеччини, і наш посол України
Угу. Матвіїв. Тобто на такому рівні Одеса прозвучала. Я так розумію, що ніколи не були представлені та, наша експозиція отак далеко за кордоном. В такому обсязі не було. Так. Це угу. раз. Ні, звісно, ми час від часу даємо якісь роботи. Я не зрозуміла, що ви але... спілкуєтеся, обмінюєтеся, усі митці, так? Але все ж таки настільки... Я вам хочу сказати, що це було не просто, як вам сказати, відкриття нашої виставки, угу. так? Туди було запрошено на закрите відкриття було запрошено десь 300 чоловік, людей, самих поважних, там директора різних музеїв і так далі. І фактично це було, якби, на фоні нашої виставки було доповідь про те, як Німеччина допомагає Україні у всіх сенсах, в тому числі у культурному, і як вишенька на торті була наша виставка. Розумієте? І тому вона отримала такий розголос великий. Це дуже-дуже важливо. І це спровокувало інші проекти. Тобто, вже німецька сторона, коли узнала, що в Вінісі знаходяться дві роботи Хальса, а в цей час вони готували виставку Хальса з музеями Англії і Нідерландів. Угу. Тобто три країни, Німеччина, Англія, Нідерланди, готували велику виставку Хальса. І вона вже відкрилась в Нідерландах і переїжджає до Германії, до Німеччини. І вони попросили, щоб ми дали з Вільнюса ці дві роботи Хальса. І завдяки цьому ми стали четвертою країною, яка буде в такому проєкті участвувати. Більш того, до нас звертається вже і стосовно і Німеччина, і Литва, і Італія, саме Італія звертається з проханням показати нашого Караваджо. Угу. Тобто ми використали цю ситуацію до інтересу. Ну так, на благо і вийшли на такий міжнародний рівень, досить таки престижний міжнародний рівень. Ну я так розумію, що колекція до закінчення війни так не повернеться до Одеси. Чи як ви плануєте? Тут, ви знаєте, тут теж дуже така цікава річ. Йде війна вже третій рік, а ми угу. живемо по законам мирного часу. Тобто ми не можемо це робити, ми вивозимо на тимчасову виставку. Так. А воно має певний час, який воно може зберігатися за кордоном. Тому треба було вже давно вивести такий закон, по якому до кінця війни вони мають знаходитися в безпечному місці. А нема такого документу? Нема. Добре, так, ну, пройде ще одна така серйозна подія, а потім що, їх все одно потрібно повертати? Чи, можливо, хтось зацікавиться далі, і так наша експозиція буде мандрувати по інших країнах, так? Мабуть, так було б краще, так? Певний час якийсь. Я вам скажу, що краще це... Дивіться, ми виявкували роботи в Україні ми евакуювали, це можна примінити. Це було не дуже добре місце з точки зору там і клімат-контролю, і охорони, і тому і підняв це питання, що хлопці не можна так. Більш того, картини просто, якщо вони навіть знаходяться у доброму місці, так, в контейнерах, їм треба показувати Божий світ, витаскувати, бо вони жухнуть краски і так далі. Це така технологія. От. І тому... Було два питання. Або вони залишаються в цьому місці, в цих контейнерах, або вони їх забирають в краще місце, і воно працює на імідж держави. На імідж Одеси, держави, так. Це ж не просто так, там наукові зв'язки з'являються. І саме важливе, те, що спочатку було бажання на фоні інтересу до України в зв'язку з війною просто допомогти нашому музею. А коли побачили нашу колекцію, вони сказали, хлопці, так у вас же такі ж роботи, як європейський рівень. Бо, наприклад, в цьому музеї, Джемалдін Гелері, є
є одна картина Маньяска, а у нас чотири картини. Ну, є Караваджо, але наш Караваджо по значимості гораздо більше. І вони навіть не знали про це, так? Тобто, ну, виходить, що, да, виходить, що це, ну, да, було б щастя та нещастя допомогло, якщо у цьому сенсі можна так про це говорити. Війна – це, звичайно, що не той привід, але ви адаптувалися як могли і, мені здається, найкращим чином адаптувалися. У мене є друг, він Сергій Сюсаренко, яхтсмен, архітектор-яхтсмен. У нього є класна фраза, що ми не можемо змінити вітер, але у нас є паруса, щоб любий вітер зробити попутним, скажімо так. Або із лимонів робити лимонад, теж як варіант. Тому дійсно, хто змінився, хто зміг цю ситуацію на себе повернути, той отримав якісь навіть плюси. Той отримає перемогу. Так само, як і ми на нашому рівні. Скажіть ще, люди зараз ходять до музею? Так. Мало то, що ходять. Ми практично зараз вийшли на рівень по статистиці, на рівень довоєнний. Так. Ну, то це серйозний такий рівень. Лише є таке маленьке зміна, що у нас десь 13 таких позицій людей, які можуть ходити безплатно, безкоштовно. І багато людей ходять в тимчасове переміщення особи. Це пільгові категорії. Так. Тому, скажімо, трошки змінилась наша публіка, але люди ходять, ходять. І потім ми робимо дуже багато проєктів. Ну, водночас зараз проходило 5 проєктів, водночас. Це крім лекцій, крім екскурсій. Тобто музей живе досить активно, функціонує. Всі люди, колектив залишився? Не весь колектив, але, слава Богу, в основному. Більшість залишилась. Більшість залишилась. І є така проблема, не то, що виїхали, а є проблема, що люди змінили професію, тому що треба якось... Ну так, зрозуміло. Але, мабуть, що той колектив, що був основним, то він залишився закоханий настільки у мистецтво і в музей, що на місці. Да, ви знаєте, в мене була перша задача – це збереження колективу, бо я розумів, що... І коли тільки почалась війна, на другий день ми зібралися, я сказав, у нас є два шляхи. Або ми будемо боятися і думати про... І нічого не робити, і всіх поїде... Дах. Так. Або ми будемо робити, що ми маємо робити, а там будь-що буде. І я вам скажу, що молодці, просто молодці. Вони зробили робити те, що мають робити. Да, і зараз зробили вибір. Да, так. Да. І скажіть, будь ласка, чи будуть якісь прям святкові події, чи 100 років буде як? Це буде, ну, ми ж розуміємо, що зараз не до великих свят, і навряд чи воно буде, і навряд чи воно доречне, бо, ну, з точки зору безпеки в першу чергу. Ну, скажімо так, є якби дві такі сторони. То, що робить музей, і то, що як відноситься певні організації, які могли би зробити цей, дати якийсь івент в місті, в регіоні, в державі. Ми робимо те, що маємо робити. У нас буде наукова конференція раз, міжнародна наукова конференція, яка присвячена колекціям і називається «Музей і колекціонери». Це дуже цікава така тандем такий. Друге, ми вже повторюю, що ми вважаємо, що весь рік мають бути такі заходи, тому ми вже розпочали, оскільки ми не можемо виставити основні наші експозиції, ми вирішили розповідати про людей, які зробили музей. У нас є дуже талановиті художники, працівники музею. Крім того, що вони роблять свою роботу як музейні, вони ще провели виставку Іліна Сергія, це дуже відомий художник. Знайомство із митцями ще. Так. Едуарда Пароніка, потім ми зробимо виставку фотографа нашого Олександра Синельникова, це дуже теж відомий фотограф. А саме така значна подія, повторюсь, це буде виставка, присвячена
Фраєрману і Соколову. Фраєрман – це та людина, яка у 20-х роках стояла у витоках створення музею. Це теж був відомий художник, імпресіоніст. І Соколов, Олег Соколов – це теж відома людина, який працював в нашому музеї і дуже зробив багато для того, щоб музей був таким, який він зараз є. І цей проєкт ми робимо саме спільно з Музеєм сучасного мистецтва. І тут вони більше фахівці в цьому, ніж ми. І ми їм в цьому довіряємо, і лише допомагаємо. Отже, свято буде, як би там не було. Да? Попри все, свято буде. Я вам більше скажу, що ми зараз запланували провести цей захід. Там вже буде якесь нагородження і так далі. По-перше, спільно з, як це правильно сказати, Media Holding Kozet Digital, ми робимо фільм, ми робимо фільм про музей, ми йому дуже дякуємо. Далі саме засідання святкове буде в Юніоні, бо наш музей, трохи зараз ми проводимо ремонтні роботи, незважаючи на війну, ми проводимо ще й ремонтні роботи. Тому це буде в Юніоні. І я вдячний нашому дуже доброму другу і партнеру Банку «Восток». Вони проплатили нам оренду, вже проплатили. І буде такі от... В самому музеї ми зробимо виставку подарунків в музеї. Ну, раз на день народження, то ми зробимо виставку подарунків в музеї. У нас, попри війну, нам продовжують дарити дуже коштовні і цікаві речі. Саме от, де, тільки в цьому місяці ми отримали подарунок від Шувалової Галини, це реставратор, 9 класних графічних робіт. І Рубена Шафірян є такий колекціонер, який подарив коштовну вазу китайську кінця 19 століття. Тобто це буде одна кімната, де такі от подарунки, а друга кімната буде теж подарунок. Нам подарував цілу колекцію театральних плакатів художник театру «Мускомедії» Зайцев. І це буде дуже цікава така виставка. Дякую вам. Нехай у вас все вдасться. Я думаю, що ми обов'язково побачимо цей святковий день і як він буде приходити у музеї. Ну, а для всіх поціновувачів мистецтва це буде і справжнє свято. Так, Ігор Пороник, директор Одеського музею західного та східного мистецтва, був в нашій студії сьогодні. Дякую за те, що ви робите, що ви продовжуєте все це зберігати і що просуваєте і Одесу, і Україну взагалі на міжнародному рівні у плані мистецтва і культури. Дякую, бережіть себе, побачимося на першому, до зустрічі.